Нацгвардійці, які дістали поранення під час стрілянини на заводі «Південмаш» у Дніпрі, готуються виписатися з лікарні. Про це повідомив генеральний директор Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. Він також розповів про стан потерпілої дівчини-військової Жанни, яка дістала найтяжчі поранення. За його словами, робити операції потерпілій, у якої був розбитий хребет і розірваний кишківник, було дуже ризиковано. Зараз я дивлюсь на Жанну, вона вся рум'яна. Вже хоче вставати з ліжка і бігти, займатися спортом, особистим життям. І я з великою вдячністю хочу сказати сьогодні спасибі всім нашим лікарям, всім медсестрам, які зробили все можливе, щоб ця дівчинка одержала іще можливість пожити. А хлопці вже готуються на випуску.